Розпочалась концертна програма з пісні флешмобу «Доброго вечора, ми з України». Доброго вечора, ми з України. Простий, доброжіший, вищий народ. В нашій країні кожна дитина щойно зачата, а вже патріот. Бачиш, яка ти вона, і чуєш, одну авторську, другу пісню «Стефанія» виконав гурт «Тріо Малашевич». Солістка Олександра говорить, співає для підтримки духу українців. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Це є дуже важливим для наших людей, щоб вони розуміли, як там, як нашим захисникам, щоб, ну, тому що, знаєте, все проходить. А розуміння повинно залишитися в пам'яті, так? Оці почуття, відчуття цього всього. Також дуже потрібна нашим захисникам підтримка. Я розумію, не тільки там матеріальна, але й моральна, духовна. Поряд розмістили ярмарок, де можна було придбати смаколики, шопери, прикрашені патріотичними малюнками, прикраси, сувеніри тощо. Ми тільки почули, що буде зборна ЗСУ. Запропонували нашим дівчатам, нашим господиням смаколиків напекти і, ну, все, що це зроблено з любов'ю, своїми руками, і ми хочемо допомогти нашим воїнам. І млинці, і пироги, і пампушечки, і навіть зелений лучок. І в нас такі добрі є огірочки, які збивають дрони. Збивають дрони, так. Жителі нашої громади дуже дружні. Завжди підтримуємо не тільки ЗСУ, а й один одного. Багато жителів під час військової російської агресії не виїхало. Так і залишаємося, тримаємося разом. Один одного підтримуємо. Більшість людей, які прийшли на захід, жителі села Мішково-Погорілове. Втім, були такі, які, дізнавшись про нього, приїхали з інших населених пунктів, аби задонатити для Збройних сил України. Ми проживаємо в Зачеському. Це буде якби збір для ЗСУ, всі благотворительність, ну, то, що покупаємо. Тому ми вирішили теж якось і віддохнути з дітьми, і поучаствувати в такому мероприятии. Задонатила для Збройних сил України місцева жителька Тетяна. Тільки гарні, тільки яскраві емоції. Я радію, що в нас це все відбувається. Ми разом з дітьми, вони кожен окремо донатять, як можуть. Я разом з ними також в свою чергу. Діти брали участь у розіграші, виграли ось чашечку, прапорці, значки патріотичні з прапором України. Благодійний захід мав на меті дві місії, говорить голова Мішково-Погорілівської сільської ради Андрій Ботанін. Ми сьогодні об'єднали дві таких мети великих. Перше, це, звісно, це 100% донат, а друге, це все ж таки людей відволікти від насущних проблем, від цього жахливого року життя їх, і потрошку повертати їх до мирного життя. Повернулись майже всі, тому свої там 7 тисяч мешканців майже всі на місці. Повернення розпочалося ще влітку, а вже остаточно більша маса людей повернулася після звільнення Херсона. За словами Андрія Ботаніна, під час благодійного концерту вдалося зібрати більше 81 тисячі гривень. Гроші передадуть для потреб Збройних сил України. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина.